Сьогодні у межах авторського проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети» відбулася презентація десятитомника праць батька українського націоналізму Дмитра Донцова. Вітаю в ефірі програма «Час діяти» і я, Люба Семко. І сьогодні ми спілкуватимемося з мовознавцем, народним депутатом України 7-го скликання, членом політрадового «Свобода» Іриною Фаріон. Отже, вітаю. Вітаю. Напевно, перше запитання, можливо, риторичне. Але наскільки актуальним сьогодні є націоналізм Донцова? Націоналізм мега актуальний, власне, через те, що з ним шалено змагаються. З ним шалено змагалися в часи 17-21 року. Він був головним ворогом Михайла Грушевського. Ми з вами перебуваємо в році Грушевського. Так само головним ворогом сучасної влади – це і, власне, націоналізм. І ми живемо в суспільстві, частина якого і досі не усвідомлює, що Донцов – це один із найпотужніших розумів українських, європейських, слов'янських і так далі. Ми живемо в суспільстві, яке досі чіпає на нього наличку, що він фашист. Тобто, основне завдання нашої сьогоднішньої розмови полягало в тому, аби донести до суспільства силу ідей Дмитра Донцова, а сила ідей Донцова полягає у тож самості нації, віднайденні самої себе. Це перше. І друге, Донцов кардинально змінює парадигму усвідомлення українців себе з нації плаксіїв, сентименталістів, з нації жертви, зробити націю легіон, націю месника і націю воїна. Наскільки українське суспільство готове до цього? Я ставлю велике риторичне запитання. Якщо суспільство було б готове ставати націю воїном і націю месником, воно ніколи б 25 травня 2014 року не обрало собі таку владу, ні виконавчу, ні законодавчу. Отже, тепер ми маємо лише наслідок нашого безглуздого вибору, не нашого, а більшості українського суспільства. Тому Донцов звертається передусім до них. Спам'ятайтеся, ви за свою помилку будете платити ціною життів найкращих, що зрештою і відбувається, тому що ми маємо 10 тисяч убитих вже на Східному фронті. А Донцов, як відомо, творець бандерівського покоління. Саме воїни УПА, тоді школярі і тоді в часи Донцова студенти виростали із його націоцентричних праць. Власне, якщо говорити про молодь, чи цікавиться молодь такими зустрічами? Наскільки наші молоді доносять постать Донцова, маю великі сумніви, бо переді мною сидять студенти, які вперше чують прізвище Донцова. Лише дехто каже, що на курсі історії їм хтось про Донцова казав, а про таке надважливе явище, як читання праць Донцова, то це взагалі наша молода людина, яка стає студентом першого курсу, не навчена. І уявіть собі, що це відбувається на тій хвилі, коли історія України і українська мова стає у вишах не обов'язковим предметом. А, власне, через історію і через мову ми можемо популяризувати націоцентричні ідеї Дмитра Донцова. Але студент спраглий на правду, тому що молода людина завжди шукає правду. А чи не найгустішу правду дає, власне, Донцов у своїх текстах? Знаєте чому? Тому що він завжди йшов проти течії. А реальний провідник нації ніколи не плентається за юрбою. Він завжди вступає із більшістю в абсолютну суперечність і викристалізовує зовсім нову ідею. От, власне, ту нову ідею нації месника, нації націоналіста, нації егоцентриста, це надзвичайно важливо, і формував у своїх працях Дмитро Донцов. І, звісно, що величезну роботу зробив Олег Баган, що він доніс до нас Донцова через 10 томів. І ця цікавість, яка виникала в залі, свідчить про нагальну потребу читати Донцова і формувати з себе воїна зі зброєю в руках. Пані Ірино, в межах проекту «Від книги до мети» вже відбулося багато зустрічей, понад 50 презентацій, власне. Так. Нагадайте глядачам, власне, які були найцікавіші особисто для вас? Дуже цікаво, що оця зустріч, яка відбулася сьогодні, це вже друга зустріч із паном Олегом Баганом і з паном Ярославом Радевичем Винницьким. Тобто є зустрічі, до яких ми знову повертаємося. Це як класики, яких ми знову перечитуємо. Звісно, що зустріч із Олегом Баганом і з паном Ярославом Радевичем Винницьким для мене надзвичайно дорога, але в проєкті було понад 50 зустрічей, я би поділила їх на дві таких найважливіші групи. Це зустріч із письменниками-класиками, тобто тими, які творять художнє слово. Це передусім, на мою думку, найважливіші сьогодні письменники Володимир Лис. Відірватися від текстів його неможливо. Це вчора буквально купила ще одну книжку, синя книжка називається «Мирослава Дочинця», бо це і письменник, і
філософ. Це надзвичайно цікаві тексти Михайла Слабошпицького, особливо його дослідження, його роман про Михайла Коцюбинського. І, звісно, що неперевершений Юрій Щербак, працю якого ми презентували. Але основне завдання цього проєкту, який триває вже 6-й рік, пані Любо, полягає в тому, аби популяризувати українську наукову книжку. Тому що українська наукова книжка в абсолютній повній резервації. Вона виходить дуже малим накладом, 300 примірників. Ну, якщо хтось 500 примірників видав, то вже велике щастя, як кажуть в Галичині. Головне – вивести цю книжку за межі вузького елітарного наукового середовища, бо тоді невідомо, кому ці науковці ці книжки пишуть. Тому я дуже тішуся, що Ярослав Радевич Винницький презентував у нас свою наукову монографію про українсько-російську двомовність в країні як найбільшу нашу трагедію, як причину нашої війни. Бо якщо українці були б цілісною нацією, вони ніколи б в світі не послуговувалися мовою окупанта. Вони і далі послуговуються мовою окупанта, засвідчуючи свою рабськість на найглибиннішому підсвідомому рівні. Тому популяризація наукової книжки – одне із завдань цього проєкту. І, звісно, що в цьому контексті я би хотіла задати ще одну фундаментальну працю, джерельну, яку ми презентували цього року. Це «Українська ідентичність і мовне питання». Цю працю зробили історики. Історики Академії наук, і презентував її пан Олександр Кириєнко і пан Павло Гриценко. Ось такий синтез художнього і наукового слова – це головне, про що йдеться в нашому проєкті. Пані Ірино, говорячи про націоналізм, не можу не спитати, як ви можете прокоментувати слова президента Ізраїлю щодо подій під час Другої світової війни, євреїв та українців, і, зокрема, ОУН? Ну, ви знаєте, таке може собі дозволити людина, яка не має ані найменшої поваги до українців, і лише ті, які не мають ані найменшої поваги самих до себе, можуть цю людину запросити до нашого парламенту, і ця людина з найвищої трибуни буде брехати як опес в очі цілій країні. А колоніальна адміністрація на чолі з теперішнім президентом і всіма іншими на це не буде давати жодної реакції. Отже, те, що сказав цей чоловік про націоналізм, має актуалізувати у нас націоналізм. Отже, націоналізм хочуть у нас знищити поляки, німці, французи, євреї і московити. Отже, що нам з того всього залишається робити? Максимально нарощувати націоналізм. Власне, те, що їм найбільше в нас в країні не подобається, ми максимально це в країні маємо розвивати. Вони знищують наші добровольчі батальйони, ми не маємо переставати батальйони добровольчі творити. Вони знищують ідеологію націоналізму, ми максимально ідеологію націоналізму маємо творити. Тобто ми можемо всім тим істотам, разом з тим і цій істоті, яка виступала в парламенті, подякувати за те, що вона лише підтвердила правильність нашого шляху, націоналістичного шляху. І цій істоті я би ще хотіла нагадати, що в Бабиному Яру загинуло 690 націоналістів на чолі з Оленою Телігою і її чоловіком Телігою. І ми маємо в першу чергу згадувати наших людей, які там загинули, і на нашу історію дивитися не через жидівську оптику, не через польську, не через російську, не через порошенківську, а через українську оптику. Тоді ми реально будемо мати українську державу, а не територію, де хтось хоче втілювати свій бізнес-інтерес. Пані Ірино, я вам дуже вдячна за таку цікаву і змістовну розмову. У продовження теми нашої програми, власне, презентації книги Донцова, десятитомника Донцова, а також проєкту «Від книги до мети», я представляю гостей нашої студії. Це Олег Баган, український літературознавець, керівник науково-ідеологічного центру імені Дмитра Донцова, а також Ярослав Радевич Винницький, український мовознавець. Пане Олеже, до вас запитання. Чи можна назвати Дмитра Донцова батьком українського націоналізму? Ну, точніше, батьком вольового українського націоналізму, оскільки всі націоналістичні концепти були сформульовані, як це не всі розуміють, як це не дивно для багатьох, у поезії Тараса Шевченка. Але Донцов справді виділяється в українській історії, ідеологічній, можна сказати, історії тим, що він створив особливо динамічний і в ідейному плані створив, не як організатор, динамічний український націоналістичний рух, який перейшов в наступ, власне. Uh-huh. І, бо можна таку додаткову характеристику націоналізму додати. Націоналізм – це тоді, коли нація наступає, не тільки коли вона відступає, обороняє свої задні ряди, так би мовити, тільки береже, що може зберегти. А він, власне, відкриває цю епоху, коли український націоналізм перетворився на наступальну силу. І оцей успіх, бо попри всі жертви і катастрофи, успіх ОУН і УПА від 20-х до
до 50-х років, він був великою мірою підготовлений ідеями, я би сказав, морально-психологічними настановами Дмитра Донцова. Тому в тому сенсі він найбільший є виразник і концептуаліст українського націоналізму. Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, власне Дмитро Донцов народився на Запоріжжі у місті Мелітополі. Як вам працювалося з текстами? То ж не все. Я мушу додати, що на думку професора Івана Белебехи з Харкова, Донцов був росіянин. Я не знаю, чи це правда, але... Неправда. Це й неправда, як каже пан Олег. Хоча Белебеха – це серйозний вчений, ви знаєте. Але справді феноменально, як міг Донцов так глибоко опанувати ту мову, яка була на Галичині в той час, на початку 19 століття. Знаєте, у мовному світогляді Донцова були кілька стихій. Це насамперед російська мова. Він ніколи не вчився в українській школі, вчився в університеті в Петербурзі, а не у Львові, скажімо, там, чи хоча б в Києві. Це одна стихія. Друга стихія – це українська мова, яку він чув від простих людей там на Мелітопольщині і у нас, відповідно. Третя стихія – це була польська мова, оскільки тут він читав літературу, пресу і таке інше. І все це, так би мовити, ми відчуваємо, а плюс ще й німецька мова, яка була тоді мовою Австро-Угорської імперії. І мені, скажімо, як літературному редакторові, доводилося бачити всі ті стихії мовні, дивитися, як вони поєднані у Донцова, і відповідно вносити певні корективи чи пояснення, про що скажу трошки пізніше. Чи важко було працювати, власне, з такими текстами? Ви знаєте, над будь-яким великим автором працювати важко, тому що це особистість, знаєте, це не просто пересічна людина. Це людина, яка мала надзвичайно широку ерудицію, яка мала тверді переконання, ідеї, і головне, яка хотіла ті ідеї донести до людей, до якомога більшого числа українців, щоб вони врешті ставали нормальною європейською нацією, не були під чимось там чоботом. І, звичайно, що він працював над мовою своєю, ну, в міру можливостей, адже не було тоді словників достатньої кількості, не було тоді ще єдиної літературної мови, яка поєднувала би стихію східну українську і західну українську. Це вже намітилося, безперечно, але ще не було завершено цей процес. Ну і, звичайно, що працювати над такими текстами дуже відповідально і дуже складно. Загалом є таке поняття конгеніальність, тобто бажано було б, щоб, скажімо, редактор Донцова був сумірний за інтелектом, за знаннями самому Донцову. Чи мав він таких редакторів колись? Я думаю, що не мав. Пане Олеже, розкажіть нам, власне, хто долучився до видання десятитомника, хто працював над цим виданням? Ну, ідея видати Донцова, вона якби плавала довший час, і конкретно таким стимулом була ініціатива групи людей різних професій, які сказали тут у Львові, люди організувалися, сказали, що вони будуть фінансувати це видання і звернулися до Ярослава Дашкевича, відомого історика. І він, власне, запросив мене і Сергія Квіта, нині вже дуже відомого в Україні. Він тоді працював над Донцовим, він мав багато публікацій, один з перших популяризованих, Сергій Квіт, ще на початку 90-х років. І от, а Ярослав Дашкевич організовував, стимулював перші фотовидання книжок Донцова на початку 90-х років. Вони вийшли тут у Львові, дві літератури нашої доби, «Клич доби» і «За яку революцію». Також був свій учасником такий Михайло Стасюк. А тепер ми вирішили готувати вже 2000-ні роки за іншими редакторськими критеріями, тобто оновити мову, відпрацювати мову, відстилізувати тексти, згрупувати їх відповідно, ну і видати Донцова якомога повніше. І, власне, це була така наша перша ініціативна група.
Потім ми запросили і пана Ярослава як мовного редактора, працювала з нами як коректор наша дрогобицька студентка, потім вже коректор на професійний, Ірина Мехаць, якій я дуже вдячний, вона дуже попрацювала, навчилася опрацьовувати тексти. Оце була наша основна творча група, ну і деякі редактори нашого видання, як Олександр Мусичко, давали свої поради, деякі ну, конкретні пропозиції. От така була творча група, так сказати. Пане Ярославе, наскільки образною є мова Донцова? Ну, бачите, Донцов не поет і навіть не прозаїк. Угу. Він публіцист, він політолог, він просто ерудована людина. І там можливо, не так образ, як поняття. Тому що треба було донести до народу, до загалу читацького, ті ідеї, які Донцов проповідував. Але, звичайно, що як людина талановита, він оперував і образами. Це, зокрема, тоді, коли він писав, скажімо, про художню літературу. Він прекрасний був фахівець, критик. Писав, наприклад, там про Франка, про Лесю Українку, про Леону Телігу, Бог знає про кого. Тут є і образність, яка його власна, і особливо принесена його цитаціями з творів письменників, про яких він писав. Мова його багата, дуже багата. Вона насичена, можливо, навіть перенасичена іноземними запозиченнями з різних мов. І з іспанської, і португальської, італійської, німецької, особливо французької, англійської і так далі. І все це мені треба було перекласти, якщо воно не було перекладено, або пояснити в словнику. Кожен том, з 10 томів, має в кінці словничок, там на сторінок 20, чи більше, чи менше, де кожне слово розтлумачене. Деякі слова тлумачаться у підряднику, тобто на самій сторінці трошки нижче там. Тому що завдання літературного редактора полягає в тому, щоб бути посередником між автором і читачем. Зробити так, щоб текст максимально був доступний для читача. А це зробити непросто, тому що текст писався 100 років тому, по-перше. По-друге, писався без особливого, так сказати, врахування адресації, тобто на кого вона спрямована, ося текстова структура. Автором керує внутрішні спонуки. І десь вже на задньому плані у нього що там знайде читач. От, власне, пане Олеже, ще запитання до вас. Ми поспілкувалися про Дмитра Донцова як теоретика. Проте він відомий ще своєю громадсько-політичною діяльністю. То розкажіть, власне, про цей аспект його життя. Ну так, безумовно, Донцов був надзвичайно дієвою людиною, і він намагався завжди організувати якісь нові середовища, нові форми боротьби, оскільки, я так розумію, він випереджав, щодо його формування, він випереджав так середню ланку українських політичних діячів, культурних діячів тим, що мав таке західноєвропейське кшталтування, тобто вишкіл. Він розумів ті закони динаміки західноєвропейських націй, і його дивувала та просвітянщина, той автономізм у політичному мисленні, то культурництво тільки коли боялися перейти на політичні, тобто самостійницькі рейки, українські політичні діячі. І тому він намагався організовувати різні дієві форми. Спочатку він стимулював революційні процеси, тому що він один з перших зрозумів, що головною кабалою для України є форма Російської імперії, як такої напівтоталітарної системи, яка притискає все українське і громадянське в Україні. Потім він стимулював, намагався організувати перші самостійницькі групи, тому що був, як я вже сказав, першим, по суті, після Михновського таким виразним самостійником. І створював Союз визволення України. Це була дуже цікава організація з широкою програмою. Він хоч через півроку вийшов, там через особисті конфлікти, він не погоджувався з завуженням програми цієї організації, але, от, власне, його роль, як він, по суті, склав перші документи програмні цієї, і там явно видно, що це його почерк, документи СВУ не підписані,
Але це видно, що це Донцов. І його роль тут, потім його дуже велика роль – це популяризація української ідеї самостійності у 14-17 роках, коли він видавав в Швейцарії, в Берліні різноманітні бюлетені, пропагуючи українську ідею німецькою мовою. Це йшло по Європі, перекладалося різними мовами. Оце його організаторська ця націлення і дуже великий талант як публіциста, це відіграло велику роль у цей період Першої світової війни. І це не важко переоцінити, скільки ніхто стільки не зробив для популяризації, а це було тоді дуже важливо, ідеї самостійної України. А далі він опинився поза партіями, тому що він був розчарований на початку 20-х років в партійні, соратниками і зрозумів, що треба діяти на ідею, на духовне переродження України. Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, в ефірі була програма «Час діяти» і я, Люба Семко. Зустрінемось.